Ви купляєте старого Форда або хочете купити, обов'язково пам'ятайте про те, що треба заїхати на сервіс і провірити, в якому стані ходова частина і сам кузов автомобіля, тому що в даному випадку в нас вже друга машинка за місяць, яка приїжджає на заміну задньої балки. Чи це Ford, чи Opel, неважливо. Є дуже багато старих автомобілів, які реально сильно гниють. Тому провіряйте, бо стукати в вашому автомобілі не завжди може ходова. І ремонт обходиться в досить серйозну копійку. Пам'ятайте про це, провіряйте автомобілі, а з вами Fresh Auto, підписуйтесь, щоб не пропустити правильні підказки для вашого авто.